Будівництво житлового комплексу «Золота підкова» у Рівному розпочалося ще у 2006 році, а у 2008 роботи на об'єкті припинили. З того часу кілька разів мінялися замовники та генпідрядники, але будинок і досі не завершено. Люди, котрі вклали гроші в будівництво, роками оббивали пороги чиновників та правоохоронців і, доведені до відчаю, минулого тижня влаштували акцію протесту. Кілька днів та ночей активісти провели в управлінні міліції, вимагаючи розслідувати, чому житловий комплекс ось уже стільки років не можуть здати в експлуатацію. Что касается 50 семей равенчан полностью в 2006 году, в 2008 году, оплативших квартиры в доме, строительство которого организовала Ровенская ГОРУКБ, то милиция с 2010 года прикрывает это преступление. Щоб зняти напругу серед інвесторів, підрядники та чиновники влаштували прес-конференцію. Вони повідомили, що загальнодержавна криза та зупинка програми «Доступне житло» стали причиною таких тривалих затримок. Але сталося так, як сталося, і за власний кошт, за кошт інвесторів нових, які вступили до нас в долю, ми продовжили будівництво. Не так швидко, як хотілося б, але на сьогоднішній день ми плануємо три перших під'їзди, тобто п'ятий, четвертий, третій, ввести в експлуатацію у першому півріччі цього року. Сергій Полоцький запевнив, що там вже закінчили основні будівельні роботи. Два під'їзди поштукатурили та завершили розводку мереж. Дещо відстає по готовності третій під'їзд, але у травні відставання обіцяють надолужити. Паралельно, як розповідає представник забудовника, працюють над ще двома під'їздами. І до кінця року їх також планують здати в експлуатацію. Щодо заяв активістів, то звинувачення у шахрайстві забудовник відкидає. Як доказ, журналістам представили лист від слідчого відділу ОМВ. Встановлено, що із 201 квартири на законних підставах продано 57. Факт подвійного продажу квартир, уважно, не підтвердився. На підставі статті про регулювання будь-яких порушень щодо визначеності складності об'єкту будівництва на даний час не встановлено. Ігор Мічуда також запевнив, що всі дозволи та ліцензії на будівництво є, а справу «Золотої підкови» очільник облдержадміністрації Віталій Чугунніков тримає на особистому контролі. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».